Катерина Григорак, від долі не втечеш. Було літо. Колосилася пшениця, цвіли соняшники, а високо в небі співав жайворонок. Між ланами пролягала втоптана стежечка. Ось тут на ній і зустрілися вперше Мар'яна та Дмитро. Стояли одне проти одного на вузькій стежці, а потім розсміялися, бо згадали казочку про двох цапів на містку, які не хотіли поступитись один одному. Обоє вчились у столиці, але в різних інститутах. А от зустрілися в чужому селі. Дмитро на канікулах приїхав погостити до свого одногрупника і допомогти йому із сінокосом. А Мар'яну запросила до себе подруга Зоя, з якою разом навчались. Мар'яна росла і виховувалась у сім'ї лікарів, котрі вважали себе інтелігентами. Дмитро ж – простий сільський роботяга. Знайомство з хлопцем глибоких почуттів у Мар'яни не викликало. Але з ним їй було цікаво, спокійно на душі. А Дмитро, побачивши чорняву дівчину, втратив спокій. Не раз вони зустрічались на цій польовій стежині, де з одного боку цвіли високі соняшники, а з другого біліло поле духмяної гречки. Обох приємно хвилювала краса полів і синього неба з білопінними хмарками. Їхні зустрічі були швидше дружніми, про кохання розмов не вели. Такі прості стосунки подобалися Мар'яні. Дмитрові ж хотілося більшого, хоча б поцілунків. Та хлопець не міг відважитись. Бачив, що не зачепив він душу дівчини так, як вона взяла в полон його серце, і сама того не відаючи. Зої, подрузі Мар'яни, Дмитро припав до душі. Вона бачила, якими очима він дивився на Мар'яну, а тому надії на взаємність не плекала. Розмови, жарти, товариські походи всіх чотирьох на річку. Так швидко пробігло декілька сільських буднів. Роз'їхались по своїх домівках. Мар'яна у столиці до батьків, а Дмитро у своє село, де на нього чекало багато роботи. Ще ніколи для Дмитра початок занять не був таким бажаним, як цього вересня. Мріяв про зустріч з Мар'яною, про прогулянки з нею містом, уявляв майбутнє життя поруч із дівчиною, а вона, знаючи вимоги і важкий характер своїх батьків, навіть не думала про стосунки з Дмитром, бо знала, що простий сільський хлопець їм не сподобається. Згадала, як одного разу до неї додому по конспект зайшов одногрупник. Тоді їй було соромно за своїх батьків, за те, який допит вони вчинили йому. Не раз казали, інші знайомляться з багатими іноземцями, а твої кавалери вже якісь простачки. І якось Мар'яна зустрілася зі своєю однокласницею Софією, яка вчилась у медінституті. Після закінчення школи вони довго не бачились. Незаплановані зустрічі зраділи обидві. Згадували шкільні незабутні роки, розповідали про особисте життя. От тоді Мар'яна й розповіла, як їй важко жити зі своїми батьками. Згадала і про пунктик в їхніх головах щодо зяття іноземця. А через кілька днів Софія зателефонувала Мар'яні і запевнила, що познайомить її з цікавим хлопцем зі свого інституту. Тож, можливо, тоді її батьки перестануть мріяти про багатого зятя та нарешті дадуть доньці спокій. Мати дізналася, що Мар'яна зустрічається з іноземцем і захотіла, щоб донька запросила його в гості. Їй дуже кортіло познайомитись із кандидатом у зяті.
Того дня вранці пішла в перукарню, зробила дорогу зачіску, а потім довго вдома смажила, пекла, варила. Чоловіка послала в магазин по дороге вино, торт. Літала по кімнаті, мов на крилах, думала, який же то іноземець. Донька чомусь усе тримала в секреті. Тільки сказала, що він брюнет, бо знала, що мамі блондини й руді не подобаються. Наближався вечір. Нарешті дзвінок у двері. Мати й батько хутенько побігли відчиняти. На порозі побачили доньку, яка, усміхаючись, тримала за руку негра під 2 метри зросту. «Познайомтесь, це мій наречений Івон», – упевнено сказала Мар'яна і додала. «Можете називати його Іваном». Мати від побаченого і почутого стояла як укопана, а в батька з рук випала пляшка з дорогим вином та розбилась об паркетну підлогу. За стіл свого зятя запрошувала дівчина одна, бо батьки замкнулись у своїй кімнаті і, як не дивно, сиділи тихо. Вино, смачні закуски, торт – усе сподобалось гостю. Це була подяка йому від Мар'яни за розіграний спектакль. Дмитро все шукав зустрічі з Мар'яною. Не один раз чекав на неї біля педінституту, де вона вчилася, а дівчина так і не з'являлась. Якось зустрів Зою, і та йому розповіла, що Мар'яна пішла від батьків, перевелась на заочне відділення та працює у школі. А ще сказала Дмитрові, щоб не марнував часу свого, бо він герой не її роману. Запросила його до себе в гуртожиток. Кілька разів він приходив до Зої в гості з надією щось дізнатися про Мар'яну. А коли з альбому дівчини зникла фотографія Мар'яни, Зоя перестала запрошувати Дмитра. Минуло чимало часу, України почалися занепад, безробіття. У конструкторському бюро заводу, де працював Дмитро, скоротили не одного службовця, у тому числі і його. Знайшов роботу в ательє з ремонту телевізорів, якось поїхав на виклик. Двері відчинила красива жінка років 25, у якій Дмитро відразу впізнав Мар'яну. Якийсь час вона мовчки дивилась на нього. Напружену тишу порушив Дмитро. «Що, не впізнаєш? Невже так дуже змінився? Я Дмитро, майстер, приїхав ремонтувати телевізор». Обоє були раді такій несподіваній зустрічі. Згадували ті декілька днів у селі, де вони познайомились. Розповідали про своє життя, і ця зустріч не була останньою. Через півроку Мар'яна та Дмитро одружились. «Від долі не втечеш», – кажуть у народі. «Мабуть, це таки правда».